Аварія на Південному мості обійшлася без жертв. Ушкодженнями відбулися автівки та двоє людей. І, звісно, чимало нервів пішло усіх учасників руху через міст. На довгий затор скаржилися і водії, і пасажири. 7 грудня близько 9 ранку ДТП за участі вантажівки, легкової автівки та мікроавтобусу паралізувало рух через міст. Унаслідок дорожньої пригоди двоє потерпілих. Одного відправили до лікарні, інший постраждалий від медичної допомоги відмовився. Викликали рятувальників, багато палива вилилось на проїзну частину і треба його було прибирати. За попередньою інформацією, водій Renault Traffic, він не впорався з керуванням і вилетів на зустрічну смугу. Постраждав найбільший, його шпиталізували з важкими травмами і, наскільки мені відомо, він зараз перебуває в лікарні Мечникова у реанімації.